93-я окрема гвардійська механізована Харківська бригада захищає Україну від зовнішньої агресії вже більше 3 років. Перше захоплення російської установки «Град» під Добропіллям, визволення Карлівки, Первомайського, Нетайлового, Авдіївки та Пісків – це дії легендарної 93-ї бригади. Нарешті, після 13 місяців чергової ротації військових, вони повертаються додому. 93-я окрема механізована бригада повернулась на рідні терени, на Дніпропетровщину. Нас чекають нові випробування попереду. Ми з честю виконали поставлені задачі, які виконували на Луганському напрямку на протязі більше року. І починаємо новий етап підготовки і готовності до нових задач, які будуть покладені керівництвом держави, керівництвом Збройних сил України щодо збереження суверенітету та недоторканності нашої великої держави. Комбриг подякував співслужбовцям за гідну службу та чесне виконання військового обов'язку, а родичам бійців за моральну підтримку і терпіння. Рідним вже не терпиться скоріше обійняти своїх героїв. З нагоди повернення бригади і взагалі з нагоди повернення нашого мого чоловіка, нашого тата додому. Взагалі хотілося вже перемоги, щоб вони не зовсім вернулися додому. Ну, добре, що їх вивели, що вони поки що відпочинуть, трошки побачать дітей, тому що син також заскочав. Побуду вдома, наберуться нових сил. На жаль, додому не всі змогли повернутися. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять офіцерів та простих бійців, які віддали найцінніше – своє життя. Решетняк Тетяна, мати загиблого героя, командира 2-го взводу 2-ї роти 20-го мотопіхотного батальйону лейтенанта Дмитра Решетняка. Дмитро підірвався на міні та отримав тяжкі травми, несумісні з життям. Він загинув у 23 роки. Сьогодні Дмитра посмертно нагородили медаллю захисника вітчизни. Погиб он у мене 18 февраля 2016 року. Це произошло в Пісках, а як це произошло, совершенно секретно. Мне никто ничего не сказал. Сказали, что подорвались на мине, все. Он без обеих ножек был. Вот. И мне даже не дали притронуться, как бы, ну, я могла только его поцеловать. Да, он был открытый. Ну, только лицо, и то с левой стороны мне стали, потому что с правой стороны вот так через всю щеку у него было ранение. Но мне его очень не хватает, очень. Найближчим часом особовий склад 93-ї бригади чекає відновлення боєздатності та інтенсивні навчання під керівництвом іноземних інструкторів. А поки що заслужений відпочинок у рідних домівках. Зараз відчуваю на даний момент, ви знаєте, це як ото ще в якомусь мгновенні. Ми ще реально, ми ще всі мислями там, але не вдома. А коли жену обняв, вже вдома, вже добре. Радість того, що повернулись додому. Живі, неушкоджені, до своїх родин. До рідної землі. Зараз я бачу рідних, близьких, поїду в звільнення. Дочки 4 годика, жена, ждуть. А як? Попереду нові випробування. Бойові дії тривають. Не всі окуповані території звільнені. Державний кордон ще не взято під контроль. Можливо, саме в цьому і буде наступна місія нового особистого складу легендарної 93-ї бригади. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.